Сьогодні в нас невеличка історична довідка по мені як блогеру та по моєму каналу. А тому, якщо вам таке не цікаво, то сміло закривайте. З вами був Олдбой, зустрінемось в наступних відео і дай Боже. А для всіх інших, мощуйтесь зручніше і поїхали. Трішки предісторії. Мій канал створено ще в далекому 2007-му, але почав ним займатися тільки на межі 2017-2018. Спочатку просто стрімив, раз на кілька місяців випускав якийсь огляд і час від часу робив ігрові новини. В мене не було тоді камери, нормального мікрофону, а про якесь адекватне світло я дозволив собі думати взагалі тільки в останні півроку своєї діяльності. Придбав його, до речі, буквально кілька тижнів тому, також не без вашої допомоги. Але про це трохи згодом. Так ось, 2018. Я мав хорошу роботу монтажером. Працював на американську контору, яка займалась рекламою, та виробляла різні відео по типу DIY, кулінарні рецепти, макіяж тощо. Мені платили дуже добре, а по вечорам я собі легенько стрімив. Але часу якось сильно впорюватися по каналу не було бажання. Це було радше хобі, ніж якась ціль. Але це було на початку. З часом це починало накладати на мене певні обов'язки. Канал підріс до 5000 підписників, і тепер люди чекали щовечора стріми. А я відчував, що не розвиваюся, а скорше стагную. Розумієте, сидіти грати в ігри 7 днів на тиждень по вечорам не завжди в своє задоволення, а потім не підводити жодного підсумку, не ділитись своїми враженнями, не робити якийсь огляд, щоб мій досвід був комусь корисний. Здавалось мені бездумною тратою часу. Наголошую, це виключно моє особисте відчуття. Я не намагаюся якось принизити роботу стрімерів, адже стрімити цілими днями, повірте мені, це така ж робота, як будь-яка інша. Мені ж це гроші практично ніякі не приносило в той час, а задоволення після 8-годинного робочого дня за компом ще 5 годин стрімити щовечора, розважати аудиторію, якось намагатись веселитись, а не просто чилити за приємною грою, тільки створювало додаткову рутину. Після цього я вирішив, що стріми потрібно переносити на Twitch, а канал переформатувати в щось більш інформативне. Колись детально розповім, чому стрімити на постійній основі на YouTube – це погана ідея. Так ось, я подумав, раз я слідкую за усіма новинками і дивлюсь усі конференції та виставки, то чому б не ділитися цією інформацією з іншими людьми? Кому б це могло бути цікавим, але хто не готовий слідкувати за всіма європейськими ЗМІ, твіттерами розробників тощо. Але, як завжди буває, я взяв більше на себе, ніж міг осилити. Старі мої глядачі хотіли стрімів на Твічі, а нові та старі підписники на YouTube хотіли нових відео, новин, оглядів. Тоді довелось відмовитись трохи від роботи над рекламою і делегувати її іншим працівникам компанії. Але часу все одно не вистачало поєднувати абсолютно все. Тим паче, що в мене були дуже серйозні проблеми в сім'ї, від яких я досі не можу морально оговтатись, що також дало свій відбиток і на здоров'ї. І ось, літом 20-го, чи то на горе, чи можна зараз сказати вже, що на щастя, через ковід відділ відеореклами в моїй компанії закривають. І мене викидують на мороз. Потім, за 2 тижні після цього, 27 червня 2020-го, через махінації власників банку, Pioneer заморожує всі рахунки своїх користувачів, мій в тому числі. Практично з усіма збереженнями. Ці кілька днів, допоки я не мав нічого, окрім каналу і 200 баксів на Patreon, я пережив пекло на землі, але багато чого переосмислив. Тоді я і вирішив, що якщо мені повернуть гроші, і я матиму якусь мінімальну фінансову подушку зі своїх заощаджень, то я весь залишок 2020-го буду впахувати на YouTube та Twitch канали і намагатись досягнути мінімального прожиткового мінімуму для своєї сім'ї на Патреоні. В будь-якому випадку знайти собі роботу монтажера я точно ще зміг би, адже багато хто навпаки не закривався, а переходив онлайн. Через тиждень Pioneer гроші повернули на рахунки. А тому я вирішив, що або зараз, або ніколи. На той час мені було без 2 місяців 31. І якщо б я ще кілька місяців жував соплі і не віддав себе повністю тому, чим я хочу займатися, тому, чим я горю, то воно ніколи б не принесло якихось реальних результатів. Отже, перша ціль була $450. Це оренда квартири, комуналка та якісь обов'язкові щомісячні платежі в літній період. Бо зимою комуналка майже вдвічі більша. Так і зазначив перший майлстоун на Patreon – 450. Другим були $750. До попередньої суми додалась мінімальна їжа та інші важливі обов'язкові платежі. За цією схемою ніхто не мав права хворіти чи, бодай, день відпочити. Але я хотів цього. Завданням було досягнути хоча б першого майлстоуну до кінця 2020-го, тому що грошей в панчосі вистачало якраз впритик на півроку. На Patreon я відразу чесно описав цілі. Що перші $450 – це на квартиру, а тому мені потрібно буде ще фрілансити десь, а також додатково збирати на стрімах, щоб виграти більше часу для розвитку і не закривати проект.
А от при досягненні другої ланки я пообіцяв, що буду робити 2 стріми та 2 відео в тиждень. Але від самого початку цієї затії, ще до того, як ми досягли, бодай, першої відмітки, я відразу почав робити наповну. Відтоді і до сьогодні я роблю, як правило, 3 стріми та 3 відео в тиждень. Інколи менше, інколи більше. Для тих, хто далекий від подібних сфер, то, щоб ви розуміли, новинні випуски я починаю робити ще в п'ятницю і завершую аж в неділю прямо перед публікацією. Сюди входить сценарій, зйомка, сирий монтаж, постобробка, залити, прописати теги, налаштувати всі свистілки-приділки і намалювати прев'ю. Плюс 3 стріми з підготовкою, це ще плюс 15 годин. Ітого мені на канал йде близько 60, а коли є натхнення, то і всі 70 плюс годин в тиждень. І хоч це інколи дуже вимотує, все ж я безмежно щасливий, що пішов цим шляхом. Адже це дало плоди, і неабиякі. Завдяки вашій підтримці, і я сподіваюся, моїй наполегливій роботі також, ми нарешті досягнули другого майлстоуну. Майже за той самий час, за який я думав, що буде чудово, якщо досягнемо, бодай, першого. Безмежно дякую вам за те, що ви робите. За те, що ви цінуєте мою працю, за те, що постійно мене підтримуєте і фінансово, і добрими словами в коментах. За те, що кожного дня я прокидаюсь і йду хоч не на дуже легку, але дуже любиму мною роботу в сусідню кімнату. За те, що завдяки вашій підтримці я постійно покращую свою техніку, а заодно і покращую свої навички спілкування та подачі матеріалу. Їжа, яку я їм, квартира, в якій я живу, ось ці панелі ззаді, які ми з дівчиною зліпили з акустичного поролону, металевих кутників та чиєїсь матері, бо квартира зйомна і клеїти до стін подібне не можна. Ось це світло, яке ви не бачите, але яке відображає чудовий реалістичний колір шкіри. Професійний мікрофон та інша техніка, яка дає мені можливість конкурувати з російськими блогерами на рівні. Ну бо так повелось, що людям часто все одно, якою мовою споживати. Головне, щоб було зрозуміло і якісно зроблено. Я безмежно дякую вам, що ви цінуєте те, що я роблю. Даєте мені можливість продовжувати це робити. А іншим глядачам даєте можливість це дивитись. Вашу допомогу неможливо переоцінити. І не тільки тих, хто донатить, а й тих, хто лайкає, робить репости або просто пише щось приємне в коменти. Так, сподіваюсь, колись в мене будуть рекламні замовлення, і я зможу, можливо, навіть відкласти на власну квартиру. Але реклама – це така річ, яка сьогодні є, а завтра немає. А ваша підтримка безцінна. Хтось підтримує фінансово, хтось додає моральних сил, а хтось робить і те, і інше. Але всі ви допомагаєте мені продовжувати займатися улюбленою справою, за що я вам буду завжди вдячний. Сподіваюсь, що попереду ще багато подоланих майлстоунів на Патреоні та вершин на українському Ютубі та Твічі. Ви даєте мені наснаги вірити в це. Ну, а все, що я вам можу пообіцяти у відповідь, це зустрінемось у наступних відео. І дай Боже!